Одне поняв, що я акуратіст. Чіпили сьогодні, приїхали люстру. Уже сюди. Ну, шарики ці хлопці потолочники чіпляли. А ми вчора, поки не покрашено було, то поставили одразу розетки і включати. Бо думаю, блін, це зараз по покрашеному, по білому ставити. Що, думаю, зараз стіни ми ці залапаємо. А так все, механізми поставили, завтра ті рамочки покидаємо і все. Уже завтра хочуть мебель завозити. Ви собі можете уявити? Ще нічого не готово, а вже мебель мають завозити.